Всім добрий день. Вас вітає сільська фазенда. Сьогодні прийшла покормити свиноматочок зараз в обід і поросяткам дати їсти. Бігай, я їм насипала їсти, пити. Ось такі наші куцики. Ця свиноматочка опоросилася первою, а ця друга. Мали вам зняти відео, все розказати. Та зараз чоловік прихворів, у нього прихопило спину. Прийшла поратися на його хазяйство я. Дещо не знаю, трошки там підгрібаю, бо він не може нічого тяжкого підіймати. То ось так я прийшла поборатися. Боюся чистити, знімати ці доски, бо вони тікають від мене по всьому сараї, тікають, потім їх здоганяю, вони кричать, мами верещать, ой, це щось. О, пішли, пішли. Обід у них. Мамка не доїла, а їм потрібно їсти. Там теж обід. О, так. Все. Ось таке коротеньке відео. Як я прийшла до сараю годувати наші свиноматочки. Все, не буду їм заважати, буду йти. Всім доброго, гарного дня. Ось прийшла тепер на своє хазяйство. Випускаю курочок на прогулянку. І всі бігом біжать. Тепер іду пасти курей. Сьогодні я вся в господарстві. Нема часу. Пошли давай. Окаєш там. Ще їсти в них немає. Погуляють. Потім насиплю їм. Ди. Неслися хто де. Що на полу лежало, поклала сюди. Там є яйці. Ось зверху. Ну що сказати. Зробила я оці шторки їм. Вони як неслись на своїх місцях, так і несуться. Немає яєць тут. Тільки ось до того. І все. Тут теж немає. Несуться на своєму любимому місці. Я буду збирати яйці. Ось такого. Тут рідко вже несуться. Одне. А ні, трішечки ще є. Це я їм там зробила таку соломку, постелила. Щоб їм було тепліше спати. І хтось зніс яйце. Яєчко. І знесли яєчко. Ось так. Іду дивитися, що там мої курочки. Ось зараз наші курочки. У таких, де сильно здоровенькі. Всі лисі жопки поставали. Що це таке? І починаються ранки. Весь живіт голий. Не знаємо, що робити. Помазали їм ондо. Спреями побризали. Ось. Заполонили мені всю територію. Ось такий сьогодні був день у сільської фазенди. Все, пораюся та пораюся. Чоловік віддихає. Уколи колять. Не може нічого підіймати. Може хтось знає чи порадить, що нам потрібно зробити, щоб у них оці попки не були лисі. Чи що це таке? Щоб не було ще розкльову. Ось такому. Ну що ж, всім бувайте.
Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтеся. Будьте з нами. Всім доброго дня. До побачення, до зустрічі.